Сьогодні, коли ми вшановуємо святого отця Піо, який є одним з найбільш таких сьогодні знаних святих не тільки в римсько-католицькій церкві, але взагалі в світі. Дуже часто отець Піо є навіть і знаним посеред людей невіруючих. Саме через чуда, які Господь чинить через нього. Колись, розмовляючи з одним з францисканців з Італії, кажу, що найбільше людей зараз їздить до Падуї. Він каже, вже ні. Вже зараз їздить більше людей, які хочуть, як паломники, бути на місці, там, де був святий отець Піо. Там найбільше людей сьогодні мандрує, бо там дійсно Бог через отця Піо діє. Для нас це є приклад, що в наш час, бо отець Піо, можна сказати, є святим наших часів, можна дійсно, насправді, бути святим і за цю святість боротися. І це є, насамперед, Павло, для тебе таке заохочення, запрошення, але також і перспектива, яку Бог перед тобою відкриває. Ми дуже часто обмежуємо своє мислення тільки виключно до тих етапів, які проходимо. Коли ми є в семінарії, нам треба здати сесію, дочекатися до прийняття сутанни, потім аколітату, лекторату, аколітату, кандидатури, діаконату і так етап за етапом ми наближаємося до священства. Потім стаємо священниками, міняємо місця, змінюємо парафії, раз кращі, раз може не зовсім такі, як ми хочемо. Але етап за етапом. І ми дуже часто зосереджуємося на тих етапах, а не бачимо перспективи всього, що Бог нам об'являє. Адже в основному перспектива є одна. Бог хоче нашої святості, нашої довіри. Бог хоче, щоб ці всі етапи нам помагали, а не були якоюсь метою. Тому, Павле, для тебе це також сьогодні такий знак від Бога через отця Піо, що ця кандидатура, в яку ти сьогодні входиш, так, це є етап приготування до діаконату, до презбітерату, але насамперед це є такий безпосередній знак для тебе, що Бог хоче твоєї святості, хоче повністю заволодіти твоїм серцем, твоєю душею. Якщо дивимося на отця Піо, що було таке особливо в його святості? Так, багато людей там звертає увагу на стигмати, на те, що він був дійсно великим діячем, тому що заклав лікарню, опікувався людьми бідними. Багато хто користувався цією можливістю лікування. Але якщо подивимось на саму особу, то те, що насамперед варто підкреслити, це людина молитви, дуже глибокої молитви. І думаю, що нам, власне, від отця Піо сьогодні варто цього вчитися. Священник тоді є справжнім знаряддям в руках Божих, коли має час на молитву, коли живе молитвою, коли має постійне і живе спілкування з Богом. Тоді він не є якимсь там управителем, менеджером, так як це сьогодні стало модне навіть в церкві, але він є знаряддям Божим, тому що Бог через цю молитву наповнює його серце тим натхненням, яке Бог хоче, і він виконує його волю. І це, Павло, для тебе дуже важливе, щоб ти особливо зараз, в цей час приготування до діаконату, не стільки зосереджувався, як має виглядати, тільки насамперед займись Богом, так кажуть у цій церкві, займись Богом, а Бог займеться тобою. Щоб ти мав час на молитву, щоб ти розумів, що це саме Він тебе покликав, і Він змінює твоє серце, Він змінює твоє мислення, Він тебе впроваджує на цю дорогу зрілості, щоб ти в своєму часі став Його знаряддям, там, де Він захоче в тобі і через тебе діяти. І це дуже важливе було, що отець Піо був людиною молитви. Але молитва, вона не звільнила його від страждання.
Отець Піво був людиною, яка дуже багато страждала фізично, духовно. Ми дуже часто страждання сьогодні боїмося, остерігаємося. Навіть як є людина страждаюча, то ми так трошечки якби з дистансом підходимо, щоб часом це страждання якимось чином не то, що не перейшло на нас. Але варто сьогодні брати участь в стражданні. Варто. Варто сьогодні, власне, це страждання, яке Бог нам дає, гідно пережити з ним. Отець Піво, власне, через страждання дуже наблизився до Бога. І навіть до того ступеню, що навіть найближчі його не розуміли. Так наблизився до Бога, як засновник францисканського орду Святий Франциск, що навіть отримав стигмати, бо це страждання Христове пронизило його душу і тіло. І деякі мали сумніви, чи ці стигмати справжні, чи несправжні. Після смерті отця Піво ці стигмати зникли, потім були великі там експертизи. Але сьогодні вже немає сумніву, що отець Піво був людиною страждаючою. Діявол не мав через його таку близькість до Бога, не мав до нього жодного підступу. І навіть спокушуючи, пробуючи якось до нього дійти, ніяк не міг знайти до нього жодного підступу. Тому приходив і фізично над ним знущався. Є свідоцтва братів, які жили поруч з отцем Піво, які чули, як в його цій монашій келії було чути звуки знущання, чи вони прибігали, а отець Піво лежав на підлозі побитий синяками. І вони розуміли, що це була помста диявола за те, що отець Піво не піддавався жодним покусам. Настільки був зближений до Господа Бога. Це, здавалось би, містика, але це реальність святих, яка може стати також реальністю нашою, також і Павло реальністю твоєю. Наступний крок, який нам показує отець Піво, знаємо, що був людиною, до якої йшли люди, щоб сповідатися. Деякі його називають мучеником конфесіоналу. Не знаю, чи він був мучеником конфесіоналу, бо він до нього не йшов з якимось таким, знаєте, пригніченням, але навпаки, він йшов до нього з радістю, бо він розумів, що через його служіння Бог зцілює людські серця. І дуже багато людей приходило до нього, щоб, власне, через сповідь в нього досвідчити Божого милосердя. І це показує нам, якби, такий сьогоднішній теж розуміння Євангелія від Луки, яке ми тільки що почули, що запаливши світильник, ніхто його не ховає, тільки ставить його на видимому місці. Зараз ми це ліпше розуміємо, бо як бракує світла, хоча вас тут не бракує, слава Богу, але не всі так добре мають, як ви тут в Брюховичах. І тоді ставимо його на видимому місці. Навіть якщо це світло не є велике, але воно є, воно вже розсвітлює приміщення, вже дає нам якусь можливість функціонувати. І так само в духовному вимірі. Бог хоче сьогодні, щоб було в нас це світло, щоб ми були цим світлом. Щоб ти, Павло, був цим світлом для своїх співбратів, семінаристів, для тих, хто є твоєю родиною, для тих, для яких ти потім будеш служити, будеш знаряддям. Це світло самому запалити неможливо. Не можна собі щось створити, якийсь там імідж, образ, когось там пробувати наслідувати. Ні, це не в тому суть. І такого священства чи такого служіння Бог від нас не очікує. Бог хоче, щоб так, як отець Піо, кожен і ти в тому числі з нас, відкрили свою харизму, свій дар покликання. Ми всі маємо те саме покликання до святості, але маємо різні покликання, бо різні харизми. І в тому і краса церкви, що кожен з нас має свою харизму, і ці харизми доповнюються, створюють цю красу церкви. І ти, Павло, маєш свою харизму. Ти не мусиш бути таким, як хтось інший, чи не мусиш когось, чи переживати, що ти не такий, як хтось, чи не такий здібний, чи чогось не вмієш. Достатньо, що ти будеш таким,
як Бог тебе створив, і ти вже будеш, власне, тим, який виконує волю Бога. Тому сьогодні молимось за тебе, щоб ти, власне, в серці мав це прагнення, щоб ти розумів, що це Бог тебе вибрав, і Бог тебе готує, і щоб ти йому в цьому не мішав. Тільки сказав: Господи, ось я, так як ти сказав перед самою проповіддю, ось я готовий, роби зі мною те, що є згідне з твоєю волею, я повністю піддаюсь тобі і довіряю тобі. Власне, в цьому і була ціла таємниця отця Піо, що він довіряв Богові. Він повністю якби віддавав себе настільки глибоко Богові, що не було там навіть сумніву, що насправді це людина, яка повністю живе Богом. І завершуючи вже сьогодні, читаючи спомини братів, один з братів, який вже опікувався отцем Піо, коли він вже був старшим, розказував трошечки з таким, якби, з таким юмором певну історію, як отець Піо, лежавши, каже до нього: подай мені, будь ласка, мою зброю. І він каже до нього: там в хабіті, в кишені є моя зброя. Ну і цей брат підійшов до цього хабіту, вклав руку до кишені, а там і каже до отця: отче, але тут розарій. І він каже: власне, це і є моя зброя проти сатани. Я думаю, що це слова для нас сьогодні актуальні. Маємо війну, і не тільки цю мілітарну, але також і духовну. Дуже часто, може, ми думаємо, що ми тут, в семінарії, не маємо можливості, може, могли би щось зробити, могли би якось допомагати, якось служити. А власне, через молитву, через навіть просту, але дуже міцну молитву розарія, ми можемо насправді сьогодні дуже багато змінити. І тут, в Україні, і в церкві, і в цілому світі, який зараз цієї молитви потребує. Отець Піо це прекрасно розумів. Він був звичайним, простим, покірним монахом, капуцином. А сьогодні цілий світ його знає. В нього не було мети, щоб його всі знали. В нього була тільки одна мета – виконати волю Божу. Нехай ця мета буде в тобі, Павле – виконати волю Божу. А як Бог тебе поведе, я думаю, що ми це всі побачимо. І за це будемо Бога прославляти. Амінь.